Дистанційна робота нині набирає популярності. Фрилансери зазвичай працюють вдома, однак домашня атмосфера багатьох відволікає від роботи і впливає на якість та швидкість виконання проєктів. А щоб уникнути таких незручностей, створили коворкінги. Який має вигляд простір для спільної роботи незалежних фахівців і чи зручно там працювати, дізнавалась Наталя Макогон. Коворкінг зорієнтований на тих, кому з різних причин некомфортно постійно працювати вдома і є бажання обзавестись повноцінним робочим місцем. Наразі ми побачили, в принципі, додатковий попит. У нас збільшилась кількість наших резидентів, тому що, я думаю, людям вдома не зовсім зручно працювати. Василь користується таким простором з 2019 року. Дуже подобається, тому що я являюсь підприємцем, і не таємниця, що для підприємця найважливішим і дорожчим активом є час. Розповідає, що одним з головних критеріїв вибору коворкінгу є розташування. Коворкінг знаходиться в самому серці столиці, у бізнес-центру, і дає можливість комфортно як працювати, так і проводити ділові переговори та навіть проводити свої події, тому що дуже гнучко коворкінг перетворюється на івент-майданчик. У коворкінгу пропонують все необхідне для роботи: сучасні офісні столи, крісла, шафи, швидкісний інтернет, оргтехніку та аксесуари. Також тут є вихід на терасу з видом на центр міста, лаунж-зони, безкоштовні напої і навіть можливість відпочити у сучасних спальних капсулах, адже для резидентів простір працює цілодобово. Наразі на наших локаціях вже облаштовано понад 2000 місць, і ми працюємо над відкриттям нової локації, яка у нас буде відкриватися восени, і там також буде понад 600 робочих місць. Крім спільної роботи в офісі, приміщення коворкінгу може використовуватись для бізнес-подій, освітніх заходів або івентів на будь-який смак. Наш простір мультифункціональний, а насправді зали трансформуються під івенти різного формату. Тож, окрім зручного робочого місця та атмосфери, ви отримуєте можливість спілкуватися і обмінюватись досвідом з абсолютно різними фахівцями, яких об'єднала одна локація. Наталя Макогон, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».